На Придніпровський ТЕС триває підготовка до опалювального сезону. Наразі завершене будівництво парогенеруючої установки, що дозволить вести в дію енергоблоки одразу за наявності палива. Енергетики роблять все можливе, аби до 15 жовтня накопичити достатню кількість вугілля. Керівництво підприємства вирішує надскладне завдання – за місяць завести на станцію близько 40 тисяч тонн заблокованого на Донбасі антрациту. Нагадаємо, з 1 серпня ТЕС не працює через нестачу вугілля і використовує вимушене простоювання задля того, аби підготуватись до зими.